Листівки з минулого оприлюднили в Івано-Франківську. В рамках проєкту «Улюднимо історію разом». Організатори презентували пам'ятну листівку для випускників з побажаннями 70-річної давнини від їхніх однолітків. Листівка створена на основі альбому споменів випускників Рогатинського педагогічного училища 47-48 навчального року. Альбом знайдено в домашньому архіві багаторічного політв'язня, священника УГКЦ Зіновія Карася. Він був студентом цього навчального закладу. Відшукав автентичну знахідку його внук, журналіст Володимир Гарматюк. Хотілося б, по-перше, вшанувати пам'ять Зіновія Карася, підняти, якось збурити в розумінні, в мозку цих сучасних випускників якісь інші речі, ніж там, не знаю, айфони і заробляння грошей, а якось привернути їх до історії своєї, свого народу, до того, чим жили їхні ровесники в ті часи, наскільки це було небезпечно і важливо. У ті часи, як і сьогодні, випускники писали один одному побажання на пам'ять, ілюстрували їх яскравими малюнками. Кожна сторінка такого альбому – це була, по суті, готова кримінальна справа, стверджують автори проєкту. Адже тодішні студенти, зокрема, бажали своїм однокурсникам жити у вільній Україні і закликали любити свою батьківщину. Уявіть собі, що це є 47-й рік, Західна Україна, в цей час тут триває боротьба за пекла УПА з НКВД. З радянським режимом, ну і за такі речі юнаки, яким було на той час по 17, 18, 19 років, могли легко сісти в тюрму. Проєкт «Улюднимо історію разом» триватиме надалі. Він покликаний пробудити людську свідомість, наголошують організатори. Ми всі колись бували учасниками історичних подій. Взагалі і зараз відбуваються історичні події. Показати нашим наступникам, показати нашим сучасникам, що ми також творимо історію. От така задумка. Оригінальну пам'ятну листівку отримують випускники місцевих навчальних закладів. Ольга Цьома, Андрій Шостакевич. Новини на Вежі.